Еще со школьных времен первые дни сентября ассоциируются у нас с чем-то новым, с важным принятием решений. Как правильно распределить силы в этот период, расскажет Хаял Аликперов. У него готов астрологический прогноз на эту неделю. Здравствуй, Хаял. Привет, Надя. Какой новая неделя будет у овнов? Овнам слід зосередитись на своїй головній меті. Зірки попереджають. Якщо взятися за багато справ одночасно, успіху не буде в жодному. Частіше нагадуйте собі про свої успіхи і досягнення. Це не тільки додасть сил і впевненості в собі, але й надихне на нові звершення. Уверенность в себе, правильная расстановка приоритетов – это то, что вам необходимо. А тельцов что ждет? Для тельцов цей тиждень может быть напруженным. Особливо это стосується карьеры. Важливі події відбуватимуться одна за одною. Це вимагатиме від представників знаку уважності та вміння швидко приймати рішення. Також зірки радять приділити увагу саморозвитку. Наприклад, зайнятися вивченням іноземних мов або відправитись на курси підвищення кваліфікації. Да, не зря говорят, век живи, век учись. Какой неделя будет у близнецов? Близнюків очікує творчий підйом. Зараз вони можуть домогтися багато чого, тому потрібно оголосити війну лінощам. У сфері особистих стосунків упертість представників цього знаку може стати причиною конфліктів з коханою людиною. Постарайтеся уникати суперечок. Найчастіше в них народжується не істина, а взаємні образи. Що вірно, то вірно. З окружаючими людьми слідує вести себе терпімо. А у раків якої буде неділя? Ракам потрібно бути обережними у фінансових питаннях. Не варто погоджуватися на сумнівні пропозиції. Уникайте надмірних розтрат. У професійній сфері представників цього знаку чекає успіх. Можливо, це буде черговий крок вгору кар'єрними сходами. Або успішне працевлаштування для тих, хто шукає роботу. Саме время не тільки строїть, но й свершать грандіозні плани. Як проведуть це время льви? Леви займуться вирішенням побутових та житлових питань. Наприклад, розпочнуть ремонт або навіть будівництво. Слід зауважити, що для цього зараз дуже вдалий час. Наприклад, будинок, який леви почнуть будувати в цей період, не тільки буде успішно добудованим, але й принесе своєму власнику удачу. Не відкладайте задумане на потім, сміло беріться за діло. А дівам як слідує діяти? Дівам випаде можливість виправити деякі свої помилки. Можливо, доведеться зайнятися справами, з якими вони раніше вже зустрічалися, але тоді не досягли успіхів. Наприкінці тижня діви, можливо, знайдуть ту річ, яку вже давно і безуспішно шукали. Завершення діл часто приносить удовольствие, так що будьте старательні. Дальше прогноз для весов. Терезам на цьому тижні може здатися, що весь світ налаштований проти них. Адже обставини можуть складатися зовсім не так, як хочеться. Але це не привід упадати у відчай і здаватися. Можливо, вам просто необхідний невеликий відпочинок. Проявіть більше терпіння і витримки, і у вас обов'язково все вийде. Не торопіть события, заваріть крепкий кофе і обдумайте все хорошенько. Все починається з Нескафе. І скорпіони вже ждуть прогнози для себе. Скорпіони на цьому тижні можуть відкрити в собі абсолютно нові сторони, невідомі навіть для них самих. Варто бути обережними у спілкуванні з колективом. Не розкривайте свої таємниці або секрети тим, в кому не впевнені на всі 100. Ну що ж, довіряйте свої секрети тільки перевіреним людям. А впереді – стрільці. У цей період стрільці усвідомлять свої помилки і спробують виправити ситуацію. Новий погляд на події, переоцінка цінностей допоможе їм налагодити стосунки з близькими, залагодити конфлікти. У сфері кар'єри у стрільців з'явиться шанс підкорити нові вершини і отримати гідну оцінку своєї роботи. Використовуйтесь цим чудесним періодом свою пользу. К чому готуватися козірогам? У козирогів буде повно турбот. І щоб досягти успіху у усіх починаннях, доведеться добре попрацювати. Тому зберіться і будьте гранично уважними. У питаннях фінансових представникам цього знаку зірки не обіцяють великого прибутку. Тому важливі покупки та розтрати краще відкладіть на кінець місяця. Даже звезды понимают, всему свое время, имейте терпение. А что ждет водолеев? Самотніх представників знаку водолії очікують позитивні зміни в особистому житті. Будьте уважні. Зараз на вашому шляху може зустрітися людина, з якою ви зв'яжете подальше життя. У фінансових питаннях водоліям потрібно бути обережнішими. Остерігайтеся сумнівних пропозицій і авантюр, оскільки можливі фінансові втрати. Постарайтесь заранее понять, к чему могут привести
Ваші дії, предусмотрительність, прежде всего, риби напоследок. Риб чекають цікаві знайомства, які можуть відкрити перед ними нові можливості та горизонти. Також представникам цього знаку можна трохи побалувати себе приємними покупками. Зірки обіцяють, що вони будуть не тільки вдалими, але й принесуть чимало користі. І знову зірки советують, а вам рішать, як поступати. Я вірю, що все вийде. Спасибо, що прийшли ко мне в гості. Давайте і завтра знову зустрінемося.